На зв'язку з нами зараз Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів. Пане Ілля, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми, у нас періодично в ефірі з'являються різні спікери, різні речники, зокрема народний депутат Ярослав Железняк, який теж періодично оприлюднює цифри втрат державного бюджету на митниці. Ну, от просто на митниці. Там, де розчиняються сотні мільйонів, а можливо і мільярди. Тобто, ну, якісь абсолютно космічні суми. Ви з цим погоджуєтесь? Однозначно. Ми робимо дослідження, яке співставляє дані, які є у інших митниць, інших країн. Співставляємо з даними нашої митниці і бачимо, що такі розходження є достатньо суттєвими. Розмір втрат від митниці, в принципі, воно трошки зменшилося. Ну, це пов'язано в цілому у зв'язку з тим, що зменшилася економіка, зменшилася зовнішня торгівля. Але обсяги втрат для державного бюджету – це більше, ніж 3 мільярда доларів. 3 мільярда доларів на рік. І це доволі суттєва сума, тому що це якраз під час війни для нас якраз величезна кількість танків, зброї, снарядів, які би добре допомогло нашій армії для того, щоб здобути перемогу. Але митниця на сьогоднішній день, вибачте, вже пройшло 2 роки. Там була якась чистка, вибачте, але щодо керівництва. Тепер там стоять всі виконуючі обов'язки. Фактично, на сьогоднішній день митниця напряму керується з Офісу президента України. Він несе, до речі, персональну, як на мене, відповідальність за все те, що відбувається на митниці. Марченко заявив про те, що він взагалі не втручається в роботу митниці. І це також є для мене дуже дивним. У нас є Конституція. За Конституцією визначені відповідні права, обов'язки, відповідальність. І в даному випадку у міністра фінансів є пряма відповідальність за роботу органу, який йому підпорядкований. Тому в цьому контексті я вважаю, що таке, скажімо, усунення від цієї проблеми є необґрунтованим. А на митниці на сьогоднішній день і замовчується дуже багато різноманітних схем, і контрабанда, і контрафакт заводяться під виглядом гуманітарних допомог, величезна кількість різної продукції, яка потім реалізується без сплати податків, навіть не передається нашим громадянам. Також інші схеми. Тому сума, яку я озвучую, то в принципі можу за неї відповідати. Дійсно, це приблизно біля 3 мільярдів доларів втрат державного бюджету щорічно. 3 мільярди доларів втрат щорічно. Ну, там можна взяти калькулятор і перерахувати, скільки це в мавіках, наприклад. Ну, просто до прикладу. А ви сказали, що президент Зеленський, на вашу думку, особисто несе за це відповідальність. А що у нас з економічним блоком? Прем'єр-міністр взагалі ні за що не відповідає? Ну, дивіться, наприклад, ще сьогоднішній випадок. Верховна Рада України затвердила реформу Бюро економічної безпеки. Вона тривалий час блокувалася, незважаючи на те, що податковий комітет проголосував за зважений закон, який дійсно дав би можливість очистити Бюро економічної безпеки, щоб воно боролося з економічними злочинами. Нагадаю, що попередній керівник, який був з порушеннями фактично призначений на цю посаду, він створив знову ж таки податкову міліцію 2, версії 2, яка займалася тільки тим, що, вибачте, обілечувала бізнес, який хотів займатися різноманітними схемами. І це були суттєві втрати. Потім зі скандалом цю людину звільнили, а зараз керівництва там по факту нема. І, відповідно, хотіли її почистити, призначити у відповідності до найкращих практик, які у нас склалися з залученням міжнародних експертів, нового керівника, нове керівництво, провести переатестацію, забезпечити ефективну діяльність цього органу. Але сьогодні Кабінет міністрів ухвалює свій законопроект по керівництву Бюро економічної безпеки, який нівелює все це. І з тої інформації, яку надав, зокрема, знову ж таки, Железняк, а це безпосередньо законопроект Шурми Татарова.
І це означатиме, що вся відповідальність знов-таки ложиться на саме Офіс Президента України. Тому повністю виконують те, що доручили, навіть супереч логіки, супереч Конституції, супереч законодавству, і затверджують відповідно цей законопроект. Це один із тих показників про те, який на сьогоднішній день Кабмін є, не самостійним, і, по-друге, його давно вже треба міняти. Приховуватися за тим, що всі рішення ухвалюються в Офісі Президента, я вважаю, під час війни це ганебно. Ви все одно несете відповідальність за Конституцію і за українським законодавством. Ілля, а скажіть, будь ласка, уточніть точніше. Шурма і Татаров – це все клерки Офісу Президента? Там... Так, це перший заступник і заступник Офісу керівника Єрмака, Офіс Президента України. А у них, в принципі, у цього Шурми і у Татарова, у них є право законодавчої ініціативи? Законодавча ініціатива є у президента, і Офіс Президента має розробляти законопроекти, які вносить президент від свого імені. Але, як ми бачимо, вирішили піти іншим шляхом, через Кабінет міністрів вносять відповідні зміни для того, щоб відповідальність за цей ганебний закон, бо у нас є вимога Міжнародного валютного фонду щодо проведення цієї реформи. Так от, щоб не нести відповідальність за те, що намагаються, знову ж таки, вже неодноразово обманути наших міжнародних партнерів, підсунути псевдореформу, то все це перекладається на Кабінет міністрів. І тому саме Кабінет міністрів ухвалив цей законопроект для того, щоб подати його в Верховну Раду України. Я просто хочу зрозуміти, ви сказали, що авторами цього законопроекту є Шурма і Татаров. А вони відкрито там стоять їхні підписи? Чи це якось... Ні, в жодному випадку. Тобто це тіньовому режимі відбувається? Звичайно, тіньовий режим. Нема жодних законодавчих підстав для того, щоб ось давати такі доручення. Але, ну, це, скажімо так, більше неформальний вплив, який є реальний. Тому що як тільки ти звертаєшся до будь-якого міністра, одразу за будь-яким відповідальним рішенням, то питання відсилається, треба узгодити з Офісом Президента. А звідки ви знаєте, що саме Шурма і Татаров є розробниками цього законопроекту? Тому що коли клерки намагаються щось робити в тіньовому режимі, ми розуміємо, що ані підписів, ані відбитків пальців вони там не ставлять на документах. Звичайно. Перше, я можу сказати свою власну позицію, виходячи із логіки законопроекту, і через який комітет він пропускається? Він не пропускається через податковий комітет. Він йде через правоохоронний комітет, через зміни до кримінального кодексу. І тому зрозуміло, що проходить через той комітет, який підконтрольний Татарову. Не той, де є певні проблеми, бо у Гетьманцева, який очолює податковий комітет, є відповідний конфлікт з Шурмою. А через підконтрольний Татарову Шурмі комітет Верховної Ради. А другий момент – це ствердження безпосередньо депутата Железняка, який, я переконаний, має більше інформації, ніж я. І це твердження Шабуніна, відомого антикорупціонера, також про те, як вбивається реформа Бюро економічної безпеки. Повернімося до ситуації на митниці, так? Ситуацію на митниці ми можемо собі уявляти приблизно. От ви сказали, що зникають щорічно 3 мільярди доларів. А куди вони зникають? В чиїй кишені? У вас є ідеї? Ну, це повністю вся вертикаль. Тобто це треба розуміти, що не переходить одній конкретній людині. Це та сума втрат не сплати до бюджету. Зрозуміло, що в даній ситуації, по нашим розрахункам, це, знову ж таки, є частина для того, щоб зацікавити бізнес платити хабарі на митниці, він же повинен заплатити менше, ніж те, що необхідно сплатити за законом. Тобто за законом, наприклад, ти маєш заплатити, умовно кажучи, там, 1 мільйон гривень, тобі говорять, ти сплатиш лише тільки 600 тисяч гривень. Ось у тебе 400 тисяч економія. Тобто зрозуміло, що сума не 3 мільярда,
посідає в кишенях, а менше там умовно 1.5-2 мільярди доларів. А далі потім це фактично повністю ця вертикаль. Звичайним митникам іде певна сума там в розмірі 100, 200, 300 доларів, в залежності від того, які там вони послуги надають, можливо, і тисячі доларів. Далі керівникам митниці. Це прокурори, це судді, це СБУшники, це бюро економічної безпеки, це, ну, поліція там не залучена, намагалася тривалий час попасти в цю систему, але так туди і не попала. До речі, в національній стратегії доходів дуже цікава така пропозиція є з приводу того, щоб оперативну розслідувальну діяльність здійснювали самі митники. Тобто, що це означає? Це означає, що вони тут хочуть виштовхнути інші правоохоронні органи, щоб самостійно розслідувати ці злочини, щоб сконцентрувати, не ділитися, а сконцентрувати цю корупцію в одних руках. Тому, звичайно, такий підхід є, як на мене, неприйнятний. Це призведе просто до того, що буде створена така потужна вертикаль корупційна безпосередньо на самій митниці. Чекайте, мова йде про те, щоб митники розслідували злочини і корупцію на митницях? Це от як, знаєте... Не корупція. Контрабанда. А, контрабанда. Щоб... Корупція там на ЗК займається відповідні антикорупційні органи. Ну, на ЗК, так. А, тобто, щоб самі митники розслідували контрабанду на митниці, це якби там, якби інші посадовці самі розслідували, власне, результати своєї діяльності. Так взагалі можна в системі? Ні, дивіться, там це окремий відділ нібито внутрішньої безпеки. Ну, тобто, який має розслідувати, він має нібито незалежний. Але, вибачте, коли у тебе одне керівництво, і це керівництво призначає тобі зарплату, про яку незалежність може йти мова? Я вважаю, що жодної. Це абсолютно шкідлива пропозиція і зрозуміло, звідки вона йде. Також можна піднімати питання з приводу того, знову ж таки, цього закону по БЕП, який зараз і розслідує відповідні злочини по корупції на митниці, не по корупції, по контрабанді на митниці, то якраз хочуть у СБУ, знову ж таки, цим законопроєктом, який сьогодні внесений в Кабінет міністрів, і Нацполіцію, убрати безпосередньо з розслідування економічних злочинів, щоб вони не були органами державного фінансового контролю. Тобто, таким чином, відповідно, знову ж таки, зосередження в одних руках. Я, знаєте, я намагаюся шукати ілюстрацію до цієї цифри в 3 мільярди доларів, які розчиняються щороку, про що ви сказали, так? Ну і просто зацитую зараз. Видання називається... Чернівецький промінь, буквально кілька цитат. Справу митника з Буковини, в багажнику якого знайшли 704 тисячі доларів, закрили. Національне антикорупційне бюро України закрило кримінальне провадження щодо колишнього начальника відділу митного оформлення номер 2 митного поста Ягодин. Майже 2 роки тому в багажнику його автівки знайшли понад 700 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Посадовця звинувачували в незаконному збагаченні, але довести причетність до зловживань і грошей не змогли. Тепер вони застрягли в банку через помилку детектива. Повідомлення від 20 березня 2023 року. Ну, тобто це ось цей рік, так, цей рік. Ось що я міркую, що я думаю. Мені здається, що на митниці намагались робити якісь реформи. Потім митні королі, які контролюють всі ці потоки, дали команду всім все спинити. От зупинити проходження будь-чого через митниці. Був такий період у нашій історії, пам'ятаєте? І тим самим, по суті, справи вони якби поставили на коліна тих, хто хотів робити якісь зміни на митниці. Відкатили все назад. І вийшли на якусь угоду, щоб митниця працювала ось в такому режимі, про який ми з вами зараз говоримо. Було зроблено ще при Гройсмані. От так. Те, що ви описали, це якраз була розроблена реальна реформа митниці, але при Гройсмані
він її от просто без жодного пояснення відмінив. Далі потім були якраз кроки, які я оцінюю не як спроба реформувати митницю, а як перерозподіл фінансових потоків на митниці, щоб вони там відповідно одного знімали, звинувачуючи у корупцію, і ставили іншого. Таким чином, після того, як оце було відмінено, да, дійсно, як ви сказали, королі контрабанди, вони продовжують контролювати митницю, і на сьогоднішній день війна не зупиняє всі ці контрабандні потоки, які проходять через митницю. Слухайте, ну від 3 мільярдів доларів система не відмовиться. Від 3 мільярдів доларів на рік система сама не відмовиться. Щоб дивіться, там, щоб Ілля, зараз, секундочку. Щоб нам там не розповідали про якісь внутрішні розслідування, так? І зрозуміло, що тут потрібні реальні дії, та, а не певні декларації. Президент Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до Кримінального кодексу України та Кримінального процесуального кодексу України щодо криміналізації контрабанди товарів та підакцизних товарів, а також недостовірного декларування товарів. Криміналізація спрацює? Якщо б цей інструмент був у чесних митників, він би спрацював. Але цей інструмент достається тим людям, які будуть його використовувати для того, щоб якраз і кошмарити бізнес, для того, щоб вони швидше домовлялися. Тому я переконаний, це не спрацює. Реформа має бути комплексна і не лише тільки посиленням відповідальності. Пам'ятаєте, була пропозиція прирівняти корупцію під час війни до держзради і там саджати на більший термін. Питання не в тому, як карається, питання в тому, чи є неминучість покарання. Якщо неминучості покарання нема, то це навпаки тільки збільшує корупцію. У нас була зустріч з Міжнародним валютним фондом, ми якраз намагалися про це і доповісти, що ви, коли вам Мінфін розказує, що необхідно збільшити повноваження податківців, митників, що вони постійно заявляють, що є проблема безпосередньо в бізнесі, що саме бізнес порушує там податково-митне законодавство, тому не вистачає. І в національній стратегії вони, до речі, це і прописали, якраз посилення можливості і податківців, і митниці. Ну, якщо орган по суті корупційний, то далі це ні до чого не призводить. Це навпаки розширює корупційні можливості цього органу. Тому в цьому контексті це ну ніяк не вирішить підписання цього законопроекту проблеми з на митниці. Тільки розширить можливості, корупційні можливості митників. Ось ви згадували БЕБ, та БЕБ пішов шляхом наступним. Просто взяли старих податківців і перевели їх в нову структуру. Ну, тобто, яку назвали якось по-новому. Бюро економічної безпеки. Ну, там не тільки податківці, там СБУшники, там з багатьох органів зібрали. І у зв'язку з тим, що непрозорий конкурс був на керівника, то і подальше призначення там було з величезної кількості порушень, і фактично призначали поза конкурсом, кого хотіли. І отже, ми зараз маємо абсолютно непрацюючу, неефективну структуру, яка мала би якраз відповідати за розслідуванням економічних злочинів. Слухайте, а у вас є ідеї? Ви сказали, що якби цей інструмент, щодо якого сьогодні поставив свій підпис президент, був в руках чесних митників, то система б запрацювала. У мене питання, а де нам взяти чесних митників, як ви вважаєте? І як убезпечити потенційно чесних митників, які могли би прийти в цю систему, від цієї спокуси торгувати, ну, навіть не метром державного кордону, а, мабуть, кілометрами? Ну, а тут я скажу, є законопроект, який розглянув податковий комітет, якраз для того, щоб очистити спочатку Бюро економічної безпеки, і також є законопроекти, які стосуються реформи очищення податкової, призначення керівництва податкової, бо там також нема керівництва. Там виконуючі обов'язки, які обмежені, і керівництва
здійснюється безпосередньо з офісу президента. А люди, які виконують обов'язки, у нас на сьогоднішній день зруйнована взагалі вся система державного управління, тому що дуже багато виконуючих обов'язків. Я взагалі дивуюсь, яким чином на сьогодні ні Кабінет міністрів не виконує обов'язки. Я думаю, що ми до цього, скоріш всього, дійдемо. Але і податкова, і митниця, там нема керівництва на сьогоднішній день. І є законопроекти, які мали би бути розглянуті, але їх не ставлять на голосування, тому що розробляються альтернативи, яку сьогодні, зокрема, затвердив Кабінет міністрів, для того, щоб зберегти корупційні можливості, для того, щоб призначити своїх людей на відповідні посади, для того, щоб не допустити міжнародних експертів, які мають відповідну репутацію, до цих конкурсів. Як результат, тому якщо ми приймемо ці законопроекти, ми зробимо важливий крок для того, щоб почати очищення і податкової, і митниці. Законопроекти 10881 і цей, і там ще один, зараз я по пам'яті не скажу номер. А у вас є ідеї, як розірвати вплив того, кого ми з вами в ефірі назвали баронами контрабанди? До речі, я згадав, що в Сполучених Штатах свого часу теж були такі терміни, так? Коли термін «барони-розбійники». І, до речі, в Сполучених Штатах Америки розбійник, я просто згадав реакцію президента, барони-розбійники, які теж намагалися в тому числі контролювати кордони Сполучених Штатів Америки, встановити таку свою монополію на ввезення-вивезення. А Америка це проходила свого часу. Так от, як розірвати цей зв'язок між баронами контрабанди і тими ж начальниками митниці, як ви вважаєте? Це ж не одні і ті ж самі особи, я так розумію. Ну, і на моє переконання, якщо це кришується зверху, таке не гарне, але російського походження слова, то поки верхівка не буде змінена, поки це не буде розірвано, поки верхівка не захоче реформувати митницю, реформу митниці ніколи не відбудеться. Дуже значні кошти, дуже багато людей задіяні по всій вертикалі. Суми є, будемо говорити, величезні. Цього часу, до речі, що сталося? Наприклад, в податковій, цього часу були податкові майданчики. Ми їх зруйнували, і вони припинили своє існування внаслідок тих реформ, які були проведені. Але тоді було бажання це зробити. Зараз такого бажання нема. Система чинить супротив у всьому. Навіть, я ще раз говорю, у прийняття тих законів, які би хоча б почали перший крок з призначення людей, яким можна довіряти. Призначення тих людей, які прийдуть відповідні перевірки. Я так розумію, що справді добровільно чи під дією критики, от просто критики, мільярди доларів система не віддасть просто так. Тут потрібні рішучі дії. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів, з нами був на зв'язку. Дякую. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.